Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Sharkus, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна заробляти на криптовалюті. Так, ви знаєте, це зараз є такий хайп, всі говорять про криптовалюту, не тільки про біткоін, тому якщо ви хочете на цьому заробляти і хочете заробляти досить великі відсотки, зараз все це я вам розкажу і покажу, як на цьому заробляти. А якщо ви ще не підписані, друзі, на мій YouTube-канал, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, тому що ви натискаєте на дзвіночок і вам приходить сповіщення про нову схему заробітку, яка вийшла на моєму YouTube-каналі. Ну і також переходіть на мій сайт, також ссилочка, бачите, є ось тут, тобто пише мій сайт і чат. Там є додатковий чат, де ви можете спілкуватись між собою, також писати один одному в особисті повідомлення. Ну що ж, а ми переходимо до нашого сайту, як ви бачите, сайт, точніше біржа, називається Binance, і ми тут купляємо різноманітні криптовалюти. Як ви бачите, на моєму балансі зараз 78 доларів, тобто я кожного разу стараюсь інвестувати, тобто навіть кожного дня. Тепер інвестую як не 20 доларів, то 10 закину, просто купляю криптовалюту. Різноманітно, друзі. Зараз я біткоін не купляю, через те, що він дуже дорогий. Ну і максимум, що станеться, це він там за півроку виросте в 2 рази. Тобто ви 100% заробите на цьому. Я вирішив купляти ось такі дуже дешеві криптовалюти, які будуть виростати на 100, на 300, на 1000 і на 8000 навіть. Ось цих відсотків за рік, можливо, вийде заробити, тому що дивлюсь кожного разу якихось ось таких блогерів, які трошки на цьому розуміються, і вони прогнозують, що та чи інша криптовалюта піде вгору. Тому я стараюсь аналізувати це все, чи росте вона, чи падає, в загальному її перспективи. Як ви бачите, друзі, на моєму балансі зараз 78 доларів, я вже казав, і за вчорашній день, бачите, у мене за вчорашній день я заробив 9%. Друзі, 9% заробив за один день. Просто я купив криптовалюту, та яка зростає, тобто яка перспективна криптовалюта, і 10% вийшло заробити в день. Зрозумійте, друзі, ви якщо ви поставили в банк ось, наприклад, свій депозит на рік, ви би заробили там, ну, максимум 14% річних. А я заробляю в день. Тобто, якщо все класно і надалі піде, за півроку там чи навіть за місяць мені вийде заробити 100, 200, 300%. Тому вам вирішувати, чи ставити ваш, наприклад, депозит в банк і заробляти 14% річних, чи поставити і купити криптовалюту і заробити на цьому 10% в день. То бачите, я все це показую на своєму прикладі. Бачите, давайте я оновлю ось цю сторінку. Бачите, відсотки тут не змінились, а ось баланс змінився. Трошки стало менше, на 40 з чимось центів. Тобто, бачите, це реально, все тут працює і на цьому можна заробляти. Звичайно, що потрібно трошки розумітися, яку криптовалюту купляти. Але я вам скажу зараз так, яку б ви майже криптовалюту не купили, вона йде вгору. Тобто, біткоін пішов вгору, це зараз хайп, всі говорять про хайп. Там Ілон Маск просто зробив хештег у себе десь там на сторінці і ціна виросла на 7 тисяч доларів. Так це працює і вся ось ця малесенька криптовалюта, яка тягне за біткоїном, звичайно, що також росте. Бачите, я купив на даний момент 4 криптовалюти. Це є Dogecoin, ось цей VeChain, далі ще цей BAT криптовалюта, ну і ось ця ZIL. Ось також ось цю криптовалюту я купив сьогодні на 1600 рублів, у мене було на моєму балансі на пергаманцю, і я її купив. Якщо ви не знаєте, як купляти дану криптовалюту, переходіть на моє попереднє відео, або можливо зараз тут десь в правому куті вилізе підсказка, і там я розказував, як купляти криптовалюту з гривні, як купляти криптовалюту на своєму пергаманцю і так далі. Все це я вам розказував. Все це ви офіційно ви можете купляти на даній біржі криптовалют. Також можете робити це все через пейр, але там тільки основні криптовалюти, які вони зараз дорогі. Біткоін, Litecoin і всі інші. Я вирішив купляти ось ці малесенькі криптовалюти, тобто я вирішив купляти ось ці дешеві криптовалюти, вони є досить таки дешеві, є там по навіть по 0,00 там якихось цих центів, є по 10, по 20 центів, є по долару, і звичайно, що вони ростуть. Тобто бачите, за 4, точніше за 3 криптовалюти вчора мені вийшло заробити 10% від мого балансу. Тобто, друзі, я вчора був закинув 38 доларів, і на моєму балансі вже стало 44 долари. Буквально за один день мені вийшло заробити 4 долари. Ну це 100 гривень на наші гроші. Звичайно, що я поки що інвестую тільки мало, це є до 100 доларів, ну і кожного дня стараюсь закидати, і звичайно, що десь на протязі місяця планую закинути сюди до 1000 доларів. Більше, скоріше всього, не вийде, через те, що я інвестую ще й в акції, інвестую в різноманітніші хай-проекти. Звичайно, що трошки стараюсь розподілити гроші, щоб всюди інвестувати. Ось так, друзі, бачите, можна заробляти, тобто 10% за один день я заробив, це я показую на своєму прикладі. Ну давайте я вам покажу, як купити криптовалюту. Ми переходимо до вкладки «Купити», бачите, у нас тут є
українська гривня. Ми вибираємо депозити і картки. Нажимаємо ось сюди, якщо ми хочемо просто поповнити свій депозит на дану біржу Binance. Ми вибираємо гривню, вибираємо суму, яку ми хочемо сюди закинути. Наприклад, ми хочемо закинути 1000 гривень. Бачите, мінімальна сума тут є 5 гривень і максимальна на даний момент 29 999 гривень. Вибираємо картку, це Visa або MasterCard. Далі бачимо, яка буде комісія, і ми отримуємо на наш баланс 992 гривні 50 копійок. Далі це бачите з усіма податками і нажимаємо продовжити. Далі ми вводимо номер нашої картки, там все підтверджуємо і баланс наш поповнюється. Якщо ми хочемо зразу купити криптовалюту, обміняти гривні на дану криптовалюту, просто переходимо на ось цю вкладку, бачите Visa MasterCard, і тут вибираємо, наприклад, гривню, тобто ми віддаємо нашу гривню і хочемо купити, наприклад, або біткоін, або ефіріум, або ріпл, ось цей бачите, давайте будемо купляти біткоін. Мінімум 450 гривень, щоб купити біткоін. Наприклад, я ввожу 450 гривень і я получаю 313 сатошиків. Це копійки даного біткоїна. Бачите, друзі, біткоін на даний момент коштує 50 тисяч. Бачите, міняється сума. Давайте візьмемо за місяць. Бачите, друзі, біткоін коштував місяць тому 36 тисяч доларів. На даний момент він коштує вже 50 тисяч доларів. Тобто 14 тисяч гривень можна було зробити за один місяць, якщо б купити один біткоін. Ну, це я просто так сказав для прикладу, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Дивіться, після того ми вибираємо монету біткоін або різноманітні криптовалюти, які ми хочемо купити. Я хочу купити біткоін і нажимаю купити біткоін. Після того знову ж таки нас перекидає на сторінку оплати. Ми вводимо дані своєї карти і біткоін поповняється на наш баланс. Це якщо ви хочете робити так. Дивіться, якщо ви хочете поповнити зі свого пергаманця, знову ж таки я повторююсь, ми вибираємо ось тут не українську гривню, а вибираємо рубль. Через те, що пергаманець там в рублях, там гривні немає української. Ми вибираємо також депозитні картки, і тут появиться зараз, побачите, гаманець, пергаманець. Ось бачите, появився пергаманець, ми нажимаємо на нього, ми вибираємо суму, наприклад, хочемо 1000 рублів поповнити зі свого пергаманця. Нажимаю продовжити. І перекидає на сторінку оплати. Далі вибираємо USD, рубль або євро. Все. Після того ми оплачуємо просто зі свого пергаманця, і гроші знімаються і перейдуть на дану біржу Binance. Все, я це вже робив 3 рази, тобто, друзі, ніяких проблем немає, комісія взагалі 0. Бачите, 0% як на WebMoney, так і на ADV Cash. Тому ви можете поповнювати, ніякої комісії у вас взагалі не візьме. Тобто, 1000 гривень зняло з пергаманця і 1000 гривень на Binance положило вам. І ви тепер торгуєте, собі купляєте різноманітні криптовалюти. Після того, якщо ви хочете вже купити криптовалюту з вашого балансу, бачите, купити криптовалюту в рублях. Якщо у вас на вашому балансі гривні лежать, тобто ми беремо рублі і міняємо на українську гривню. Шукаємо українську гривню. Бачите, є українська гривня. Бачите, помінялося тут, бачите, баланс тут помінявся на українську гривню. Переходимо до ось цього кошелька і бачите, вже позначається наша українська гривня, тобто на нашому балансі скільки лишить української гривні. Ми, наприклад, 1000 гривень хочемо поміняти на біткоін. І ми отримаємо 705 сатошиків за 1000 гривень. Ось так, друзі, дуже легко і просто можна купити дану криптовалюту, не тільки біткоін. Бачите, тут є дуже багато з цих різноманітних криптовалют. Ви вибираєте ту, яку ви хочете. Я завжди купляю зараз дуже дешеві криптовалюти, купляю їх 500 штук, 200 штук, і в надії на те, що зараз вона коштує там 10 центів, а через рік, через 2 роки вона буде коштувати, ну там, до 1000 доларів, можливо. Це в надії, звичайно, що, тобто, хочеться, щоб вона так коштувала, і можна на цьому заробляти. Але якщо дивитись на це більш реально, то в надії на те, що за рік ціна виросте там на 200-300% і получиться заробити за рік там досить таки непогану суму грошей, якщо інвестувати сюди 2-3 тисячі доларів, тобто за рік можна заробити 10-15 тисяч доларів просто зі своїх 300 доларів, зі своїх 3 тисячі доларів. Ну, плани є, і бачите, потрошки буду все це якось реалізовувати і на цьому заробляти гроші, через те, що це є хайп, всі про нього говорять. Зараз дуже великі компанії хочуть реалізувати оплату їхньої продукції ось даним біткоїном чи взагалі просто криптовалютою. Тому це зараз буде рости, різноманітна криптовалюта буде рости, і немає різниці, чи це біткоін, чи це ефіріум, чи це різноманітні криптовалюти, дешеві чи дорогі. Тобто все це буде зараз рости, скоріше всього. Ну, я на це надіюсь, ну і я стараюсь це поки що інвестувати. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, якщо ви хочете заробляти ось так 10-20-30% в день, бачите, мені це получається. Давайте я знову ж таки перейду на свій гаманець. Ось бачите, це є моя криптовалюта, Dogecoin, і ось ці різноманітні криптовалюти. Всього інвестовано сюди в мене поки що на даний момент 77 доларів. І так я на цьому заробляю, друзі. Буквально за один день я заробив там 4 долари. Це з своїх 39 доларів. Тому, друзі, якщо ви хочете, силочку
на дану біржу залишаю в описі і в закріпленому коментарі. І також на своєму сайті я залишу список криптовалют, які я думаю, що до кінця 2021 року виростуть там на 200-300%. Ну, це я на це надіюсь. І звичайно, що ці криптовалюти рекомендують блогери, яких я дивлюся, і вони також прогнозують те, що ці криптовалюти можуть вирости до 8000% за рік, тобто за 2021 рік. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео про криптовалюти, якщо ви хочете, щоб я більше знімав відео, як заробляти на криптовалюті, будь ласка, ставимо лайк і підписуємось на цей YouTube канал, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. І також пишіть в коментарях, чи цікаве вам дане відео. Ну що ж, друзі, а я буду завершувати. Я дякую всім за підписку, за перегляд, хто підписався, хто поставив лайк. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на YouTube. Всім пока, друзі, до наступного відео.